Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Понад 50 осіб під стінами Тернопільської міськради протестували проти підняття цін за проїзд у громадському транспорті. Молодь, яка страшно байдужа, яка їздить по автобусах, і ніхто не візьме в автобусі квиточка. Пам'ятник Героям Небесної Сотні вартістю 125 тисяч гривень сьогодні відкрили у Бережанах. Ми повинні завжди пам'ятати про них, і вони повинні стати нашою совістю. Фінальні змагання з легкої атлетики серед п'ятикласників Тернополя відбулись у педагогічному університеті. Це було дуже весело, але коли ми вчилися в класі, то це було трохи важче, ніж тут. Понад 50 осіб півтори години пікетували під стінами Тернопільської міської ради. Люди протестували проти підняття цін на проїзд і вимагали відставки начальника міського управління транспорту Ігоря Мединського, повідомив організатор акції Олег Синовець. Завершився пікет о 10:30. Представники міської ради до пікетувальників не вийшли. Зараз відбувається сесія міської ради, а під стінами міської ради зібралися люди, які протестують проти підняття тарифів на проїзд. За ту владу нашу страшну, яка байдужа, за наш байдужий народ тернопілян, які сидять нині в хатах, на диванах і дивляться, за ту молодь, яка страшно байдужа, яка їздить по автобусах, і ніхто не візьме в автобусі квиточка. Ми не хочемо когось там загнати в збитки, щось поламати. Взагалі в нас є кінцева така мета – запропонувати нову модель взаємовідносин в міському транспорті міста. Тобто, наприклад, той самий перехід на оплату кілометрів виконаної роботи перевізниками. Не на одного пасажира рахувати, на один кілометр. До речі, деякі перевізники в неофіційних інформаціях не погоджуються працювати по такій моделі. Затримка за органами місцевої влади. Коли була профільна комісія по транспорту, один з депутатів, Тарас Білан, обіцяв, що зареєструє проєкт рішення про звільнення начальника управління транспорту. І ми, власне, очікували, що це рішення буде внесено. Якщо, можливо, воно не буде внесено в порядок денний, то, можливо, з голосу цей депутат подасть, щоб це рішення депутати проголосували. На жаль, ми пішли, поспілкувалися, дізналися, що цього рішення сьогодні не буде вноситись. Ми будемо продовжувати боротися різними напрямками. Це буде від акцій і пікетів під міською радою, на головній площі. Це будуть подальші перерахунки цих тарифів і визначення справжнього пасажиропотоку. Є вже подають юристи в суд і в судовому порядку намагаються скасувати рішення виконавчого комітету про підвищення тарифів. Депутат Тернопільської міськради Тарас Білан прокоментував, чому не зареєстрував проект про звільнення начальника управління транспорту, про який говорив Олег Синовець. У нас є багато громадських активістів, є багато думок, яким чином і що ми маємо робити. Тому я пропоную просто підготувати проект рішення на папері, тобто що люди хочуть, щоб була це консолідована думка, і я даю слово, що я цей проект рішення внесу на черговій сесії міської ради. Такий проект рішення зареєстрований як основа, але фундаменту в особі документів немає. Раз. Друге питання. Моя думка – це електронні торги на маршрути, щоб чиновник не міг влізти. Якщо ми це зробимо, то, повірте, неважливо, як називається начальник управління, він не зможе впливати на цю ситуацію. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. Наступне транспортне віче, за словами Олега Синовця, планують 25 листопада на Театральному майдані Тернополя. У Бережанах сьогодні відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні. Встановили його у сквері Устима Голоднюка, що між вулицями Вірменська та Академічна. Висота пам'ятника 5,5 метрів. Його макет зробив художник з Бережан Олег Шупляк. На виготовлення пам'ятника витратили майже 125 тисяч гривень. Це кошти з міського бюджету і волонтерські гроші, повідомив заступник міського голови Бережан Олег Захарків. Відкривають пам'ятник Героям Небесної Сотні під супровід ритмічного бою по металевих бочках.
До скверу Устима Голоднюка прийшли 500 осіб, каже заступник міського голови Бережан Олег Захарків. Люди виконують державний гімн. Викладач Бережанського агротехнічного інституту, в якому навчався Герой Небесної Сотні Устим Голоднюк Стефанія Білик, читає свій вірш, присвячений пам'яті загиблого майданівця. І сумління залишиться чистим, лиш безмежна провина за мамину вічну журбу. Ми достойні сини, не бандити і не терористи. Наша сотня небесна продовжить свою боротьбу. Право відкрити пам'ятник надали батькові Устима Голоднюка Володимиру Голоднюку, автору макета, заслуженому художнику України Олегу Шупляку, учаснику Євромайдану Петру Кузєву та міському голові Бережан Володимиру Музичці. Пам'ятник Героям Небесної Сотні освятили. Люди поклали квіти до пам'ятника і запалили свічки. Небесна Сотня не вмерла, вона живе. Я хочу, щоб ми завжди, от як ми маємо змінитися, я думаю, що ми просто повинні радитися з тими людьми, які за нас поклали життя. Ми повинні завжди пам'ятати про них, і вони повинні стати нашою совістю. Тоді Україна буде такою, про яку мріяли вони. Заступник міського голови Олег Захарків розповідає, поставити пам'ятник Героям Небесної Сотні у Бережанах вирішили 27 березня 2014 року. У місті оголосили конкурс макетів, у ньому взяли участь четверо бережанців. В центрі міста були вивішені такі стенди, де власне на тих стендах люди мали можливість поглянути, подивитися на різноманітні проекти і визначили і провести голосування. Так, по наших приблизних підрахунках, десь 1500 бережанців були визначили власне оцей проект. Автор пам'ятника – заслужений художник України Олег Шупляк. Він займався розробкою проекту безкоштовно. Нижня частина – це символізує барикади, гранітну бруківку. І з цієї бруківки, з барикад, проростає паросток нової, щось нове світле. Тобто ця національна ідея, яка довго чекала на те, щоб вирватись назовні. Це, власне, верхня частина, вона також символізує крила Небесної Сотні. Але пам'ятник довершеним виглядає у вечірню пору доби, тому що основний задум – це колона світла, тобто промінь світла, який зринає в небо, і він, власне, символізує чистоту цієї ідеї, чистоту і воїнів світла, Героїв Небесної Сотні, їхні душі, які ринуть у небо. І разом з цим це колона світла, яка тримає небо, про яке говорив Устим Голоднюк, коли він казав, що небо падає. Верхню частину пам'ятника, пластикові крила, виконав майстер з міста Козова Андрій Огірок. Їхня вартість – 60 тисяч гривень. Над нижньою частиною пам'ятника – це металеві конструкції та бруківка – працювали майстри з Бережан. Серед них – Петро Осадца та Володимир Захарків. Загальна вартість пам'ятника Героям Небесної Сотні – майже 125 тисяч гривень, каже Олег Захарків. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини. Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тримання під вартою 24-річного Сергія Терендеха, підозрюваного у побитті 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, яке призвело до загибелі юнака. Любов Гадомська детальніше про це. Підтримати батьків загиблого до суду прийшли родичі, колеги, друзі та однокласники Віталія, громадські активісти з Рівного, Івано-Франківська, Львова та Тернополя.
Ми лише хочемо, щоб суд виніс правомірну ухвалу, тобто закон один для всіх, щоб злочинець був покараний згідно чинного законодавства і не уникнув покарання. Тобто, щоб він не отримав пом'якшувального терміну покарання. Ні в якому разі. Суддя Юрій Дзюбановський оголошує про початок слухання. На лаві підсудних за склом бокса підозрюваний Сергій Терендех. Поруч ще один обвинувачений – Володимир Білашевич. Державний обвинувач Андрій Левчук зачитує обвинувальний акт. Білашевич обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, придбання, носіння вогнепальної зброї без передбаченого на те законом дозволу. Крім того, в ході досудового розслідування зібрано достатньо доказів для обвинувачення Терендехи Сергія Миколаєвича. Вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 296 Кримінального кодексу України та частиною 221 Кримінального кодексу України. Терендех обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 296 Кримінального кодексу України. Державний обвинувач представив суду матеріали кримінального провадження, серед яких і відео з камер спостереження, встановлених біля нічного клубу «Алюр». Його продемонстрували учасникам судового засідання. Державний обвинувач вносить клопотання продовжити термін тримання під вартою Сергія Терендеха. Беручи знати обставини, все, що склалося, і як прокурор викладає ніби ризики, то ми би заперечували проти запобіжного заходу продовження. Повністю підтримує клопотання прокурора, вважаємо, що ні ризики, ні кримінальної безпеки не попало. Ми запросимо вважаємо замість продовжити саме тримання під вартою на строк 2 місяців. Строк запобіжного заходу Терендеху обвинуваченому закінчується 00 годин 24 листопада 2018 року. У зв'язку з цим прокурором з'явлено клопотання про продовження строку тримання під вартою на час судового розгляду до 2 місяців. Після півгодинної наради суддя оголошує вердикт. Постанови раніше застосовані під час досудового розслідування відносно обвинуваченого Терендех Арсена запобіжний захід доволі тримання під вартою залишити без міста, продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Терендех Сергія Миколаєвича 17 січня 2004 року народження до 01:00 19 січня 2019 року. Батьки загиблого Віталія Гнатишина кажуть, обвинувачений має понести покарання. Це покарання повинно бути саме, як кажуть, оптимальне. Ми вважали, що це було вбивство, але на думку правосуддя видніше, напевно, що це тільки 121 стаття нанесення важких тілесних ушкоджень. Коли лікар запустив серце, він підійшов до нас, каже, мені вдалося запустити серце. Ми від того, як кажуть, полегшення не отримали, ми знали, ми бачили, що ні один орган не реагує. Приходили спеціалісти, дивилися, показували нам, які зіниці, все повністю нам пояснювали. Він, дитина вже була мертва. На місці забита, мертва. Забив його на місці. Він був мертвий тоді. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Зазначу, це вже друге судове засідання у цій справі. Перше відбулось 26 жовтня цього року. Тоді суд обрав міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Наступне слухання справи призначили на 12 грудня. Ще один підозрюваний – Володимир Білашевич – на час розслідування справи перебуває під домашнім арештом. Зазначу, Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня цього року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. Відразу після побиття Віталія поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Білашевича із Тернополя. Було порушено кримінальне провадження за фактами хуліганства і заподіяння важких тілесних ушкоджень. Інклюзивний показ мод відбувся у концерт-холі «Подоляни» у Тернополі. 31 учасник дефілював в одязі від тернопільських виробників, який безкоштовно надали для показу. Моделі – учні обласного навчально-реабілітаційного центру і учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь», повідомила організатор заходу Ольга Гордієнко. Богдан Буденчук розповість більше. На подіумі дефілює учениця обласного навчально-реабілітаційного центру 15-річна Катерина Кухарчук.
У мене був стиль бізнес-леді і вечірній стиль, в якому зараз я вбрана. Я вперше брала у такому участь. Мені дуже сподобалось, якщо буде можливість, я ще раз себе спробую. Супроводжує 15-річного Артура Яраму 63-річна учасниця єднання поколінь Майя Черних. Вирішили прийти, допомогти цим діткам, підтримати їх. Емоції це неможливо передати. Це наскільки діти переживали, а ми переживали ще більше, напевно, за них. Ну, діти чудові. Мені з Артуром було дуже комфортно. Він дуже розумний хлопець, дуже послушний такий, дуже хороший хлопчик. Я дуже рада, що я з ним познайомилася. Так мені сподобалось. Все круто. Я задоволений всім. Мені сподобалось дуже. У мене було, чесно сказати, два стилі. Це вечірній і такий простий. 70-річний тернополян Ігор Моткалюк більше року відвідує соціальну ініціативу «Єднання поколінь». Вирішив долучитись до показу мод. Супроводжує 14-річну Ольгу Яремчук. Дуже розумна дівчинка. Така моди показувала, дуже все розуміє, щаслива, радісна. І я радий, що я сам прилучився і наша організація «Єднання поколінь» прилучилася до цієї чудової акції. Участь в показі прийняли учні віком від 12 до 17 років і моделі від «Єднання поколінь» – це від 55 до 85 років. Показ мод тривав 1 годину. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, соціальна ініціатива «Єднання поколінь» стартувала 2 жовтня 2017 року. З того часу щосереди і щонеділі у кінопалаці імені Довженка у Тернополі проводять тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. І на завершення про спорт. Фінал 3-го фестивалю за програмою «Дитяча легка атлетика» відбувся у спортзалі Тернопільського педагогічного університету. Участь у змаганнях взяли 60 п'ятикласників із 6 шкіл Тернополя. У програмі було 7 естафет. Більше про це Марта Журавель. Це остання естафета «Формула-1». Її потрібно виконувати в парі. Це п'ятикласники Олександр Словак та Емілія Конінкова з 4-ї школи Тернополя. Через фішки, потім через таке маленьке було зігзаг, потім я пригнатися, а потім пригати через бар'єри, взяти кеглю, ну вона не дуже важка, поставити. Це було дуже весело, але коли ми вчилися в класі, то це було трохи важче, ніж тут. Підсумкову естафету виконують учениці 5 класу 10 школи Поліна Тичинська і Дар'я Мачуга. Треба було обійти фішки, обійти, нахилитися і перестрибнути всі як перешкоди, взяти як гантельку і поставити її і пройти по колечку. Естафета була важка, можна сказати, не сильно. Головне, ми одну пропускати можна. Якось трохи важко було, але водночас і не дуже. Такі змагання у Тернополі проводять втретє. Команда переможців візьме участь у західноукраїнській лізі з ІААФ з елементами легкої атлетики. У програму змагань входять різноманітні естафети з елементами легкої атлетики. Метання, стрибки, біг, естафети. Ми щороку, на кожен рік міняємо випробування у різноманітні, щоб дітям було цікаво. За результатами змагань перше місце виборола команда 24-ї школи Тернополя. Друге – команда школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука. Третє місце зайняли учні Тернопільської спеціалізованої школи номер 3. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. І це все на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра, як завжди, із 7:30 про події в області вам розповідатиме Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.